У Києві відкрили ще одне відділення школи боротьби. Нова зала з'явилася у 179-й гімназії Голосіївського району столиці. На відкритті була наша знімальна група. Для 179-ї гімназії нова зала стала справжнім подарунком, адже до цього діти займалися в маленькому приміщенні. Тепер юні спортсмени мають достатньо місця для тренувань. Кількість дітей, яка зростає, ви бачите, що важко їх уявити собі в маленькому залі і в маленькому приміщенні. І я думаю, що виграли усі, а ще ці діти вже зараз працюють. Вони працюють над своїм здоров'ям, не високими словами, а своїми здобутками, своєю роботою, своїм потом. У Голосіївському районі подібну залу відкрили не вперше. Саме такі зали сприяють залученню дітей до спорту та захищають від впливу вулиці. Сьогодні відкриваємо четвертий зал міської спортивної школи у нашому районі. Ви бачите кількість дітей, яка після уроків не шастає по дворам, а займається спортом, займається дуже такою важливою справою. Як для мужчини. Потреба в таких залах свідчить про одне – популярність боротьби зростає. Вже проведено чималу роботу для популяризації цього спорту, але це лише початок. У планах школи боротьби і надалі відкривати нові зали в Києві. Це 9-й зал вже ми відкрили. Плануємо, що в Солом'янському районі 2 зали. От дивимося приміщення зараз, яке підходить нам. І тому геометрична прогресія з усіх сторон. Більше залів і наші тренери стають опитніше. Тому вони учатся завлекати більш прогресивними сучасними методами. Тренувати дітей, просто жити разом з ними. Владислав Красницький, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».